Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ми з Тьомою в центрі. Костя нас підвіз в центр, чи ми не спускалися, він поїхав по своїм справам. А ми йдемо за посилочкою. Я зробила замовлення невеличке в H&M. І от якраз йдемо забирати. Сьогодні субота, а ми йдемо забирати посилочку. Приємно! Ще, до речі, дуже незвично, це те, що ми їдемо з візочком. Я не пам'ятаю, коли останній раз Тьома гуляв візочку, коли він сидів. Ну, з місяць, мабуть, точно не сидів. Я дуже переживаю, як він буде себе вести зараз. Ну, начебто поки що нормально. А там не знаю, там подивимось. А, це ж сьогодні субота. А я думаю, що таке? Чому все закрите? Всі магазини закриті в такий час. Ще п'ятий немає, а все закрите. Сьогодні субота, сьогодні все до трьох, я до третьої працюю. Тому ми йдемо за посилочкою. Ще хочемо тут погуляти, сьогодні погода нормальна, без вітру, без дощу. Поки що з понеділка дощ почнеться. Тому є можливість погуляти, тому погуляємо. Так що бажаємо вам гарного перегляду. Ми посилочку вже забрали, зайшли ще в магазинчик, купили там деякого солоденького, а Костя собі, ну і звісно, що Тьомі, куди ж дитина вже є, тому солоденьке тепер і дитині. Але там не шоколад, не цукерка, цукерка, але дитяча. Ми не обмежуємо, ну, немає у нас такого, що ми йому не даємо цукерки, ми ж то також солодке йому. Просто є дитячі цукерки, от ми їх і даємо. Центрі вже готовляться до Хеллоуіна, така от інсталяція є. І знаєте, що саме незвичне? Що така інсталяція знаходиться біля церкви. Це церква, і для неї така от інсталяція. Парадокс, правда? Така от місцевість з павучком. Хто боїться павуків, співчуваю. Але виглядає воно цікаво. Це котик. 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 І це котик. І це котик. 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 Мяв, каже котик, так? Як каже котик Тьома? Мяв. Мяв, котик, так? Довольний. Мяв. У мене є поличка, це означає, що тепер можна придивитися якісь гарненькі квіточки на цю поличку, якісь такі ампульні звисаючі або щось таке такого. Отак. Ми з тими вже вдома, я закашлююсь, тому що підніматися було дуже важко. Можна мене прокрути? Підніматися було дуже важко, і я вже відвикла, особливо з візочком. Тому будемо робити зараз сервіс покупок H&M. Це ми брали одяг, який, можливо, ще прийдеться повертати, але подивимось. Тьом, будемо розпаковувати. Так. Дуже зручний пакет. Оце хочеш почати? Ну, давай це. Тьом, тебе там не видно. От така от футболочка, і вона на нього великувата, я вже бачу, навіть вона і широченька, і довгенька. А ну йди сюди, синок. Йди, будь ласка. А ну давай я так поміряю. Ну ми її віддавати точно не будемо, вона просто буде оверсайзова. А віддавати, якщо її щось будемо, то саме те, що буде маленька. Але поки що вона не маленька. Вона дуже гарно тягнеться. Гарно. І за цими чудово. Що трапилось? Що трапилось? Що таке?
на що наступне розпакуємо? Оце. Також 86. А прикол в тому, що 86 помірка Маша Ден – це 12-17 місяців. У нас Тьома вже майже 1,3. Ну, тобто, я, звісно, все розумію, але мені здається, це через... Це занадто широка якась кофта. Вона прям дуже широка. Що за кофта така? При тому, що вона по довжині вона нормальна. Що таке, мій хороший? От камер бачив все. І я оце не знаю. У мене є питання. Так що... Що таке? Так що скоро будемо, коротше, вертати. Головне прибрати цю бірку і повернемо. Що тут у нас? Дивися, що це? Що це? Давай відкриємо, давай. Так, це я брала костюмчик на 80-й розмір. І якраз це чудово. Тут такі лосіни. Вони тягнуться. І ковтинка. Вона теж гарно тягнеться. Тобі на шапку, може, знімемо, синок? Знімай. Отако, молодець. Лосіни це ми якраз на зараз. Вони ось по довжині тягнуться, і в пояску тягнуться. І немає тут ніяких вірьовочок оцих лишніх. І плюс така ковтинка теж дуже гарна. Вона, в принципі, також 80-й розмір, але на нього просто супер буде. Ще взяли дві ковтинки. 86-й розмір, але теж дивлюся, що вона широка, велика. От як. Це буде на майбутнє. Це 86-й розмір, все-таки в H&M 86-й розмір для Тьоми занадто великий ще. І полосата. Ну так, вже гарно тягнуть, до років двох так точно вони ще будуть. І ще взяли дві піжами 80-го розміру на зараз. Єдина нормальна упаковка, яка відкрилась. Чудово. Не треба було розривати. Так, отака кохтинка. Але мені не подобається матеріал, тому що вона дуже дивна. До речі, у цьому є маєчка, які я купувала в H&M онлайн. Вони перфект. Вони 74-го розміру, він досі в них ходить. А це взяла піжамки, і вони не тягнуться. Ну, майже. Трішечки щось там тягнуться. А так особо не тягнуться. Дуже дивно. Ну, вони недорогі, але дуже дивно. І до цієї кохтинки отакі от штанці, також 80-й розмір. Але вони товщі. Товщі від цих. Ці 80, вони коротші від цих. Дуже дивно. Ну, штанці чудові для піжамки. І отака кохтинка ще з собачками. Також не тягнеться. Дуже дивно. Я розчарована. А отут ну, тягнуться. Штанці тягнуться, а кохтинка не тягнеться. Це як взагалі? Ну і загалом я розчарована замовленням, тому що ну, я очікувала більш кращої якості, чи що. Тому ми поїдемо вже в цю п'ятницю, ще будемо. Поїдемо в H&M, вже будемо дивитися саме на місці одяг і вибирати вже по факту, який там буде, і щупати, і міряти, все таке. Ну, я думаю, ну, майки були супер класні, а це якось не пощастило. Поміряли синій костюмчик, він дуже класний, і лосіни класні, гарно тягнуться, і кохтинка класна, взагалі, мені дуже сподобалось. Синок, не підходь близько, відійди, будь ласочка, мій хороший, відійди. Так що цей костюм залишаємо. Ну а ця кохтинка, це просто що ще? Ми синок, розвернись, будь ласочка. Мій хороший, Тьома, а ну глянь на маму. Ні, ну я не знаю. Ну це знаєте, це як для дівчинки суконька, ну це явно не для хлопця кохти. Тьома, Тьом, глянь на маму. Не жуй руки, будь ласка.
Це явно не хлопчача кофта. То, в принципі, можна було б щось придумати, ну, знаєте, залишити. А на виріс така кофта розвітайка, але не для хлопців. Ну, а ці дві кохтинки, яка оця полосата з собачками, вона класна. Тільки що вони великуваті ще, то ближче там десь після півтора рочку буде супер взагалі чомі. Мамочка також великувата вийшла, але, до речі, мені дуже так величить чорний колір. Да, синок? Та нас піжамка. Штанці взагалі супер. І на зараз, і на пізніше. А от кохтинка, ну, просто звичайна кохтинка. Нічого такого, поганенько тягнеться. Котик, так? Котик. Котик нам вже їсти треба буде йти. Так. Залишимо. Ла піжамка. Штанці от реально дуже класні, дуже класно тягнуться. Прям перфекто. А от кохтинка, ну, просто кохтинка. Така. Не дуже тягнеться. Мені це не подобається, але не знаю, подумаємо. Подумаю, залишимо. Хоча ми багато кохтинок, які не тягнуться. Тим паче воно недорого цей костюм коштував. Це наборчик був. Ні, класний. Мені подобається. У нього такий класний вид. До речі, Тьома так і не дивився мультик. Оцей Булька. Яку багато хто з дітей обожнює. То ми Тьому колись спробували включати, але нам не зайшло, тому ми йому також не давали це дивитися. У нас зараз на годиннику 9:15, я ще дома сама, Тьому клала вже спати, дитина спить. Ну, щось так, ми посиділи, він там книжку повертав, поспілкувалися, ну, я поговорила з ним, так швиденько якось заснув. От, при тому, що я довго активно проводила час. Ну, активно-пасивно, скажімо так. А взагалі в мене ще купа роботи, от, особливо зараз. Треба поприбирати тут. Прийшли, роздяглись, на диван кинули. Там іграшки треба позбирати, одяг теж поприбирати. І ще мене чекає там. Поготувала вечерю Тьомі. То те, що позалишалося, то так і позалишалось. Ну, піду наводити порядок. Ввечері. Не люблю ввечері, що то останнім часом нічого робити. Ввечері хочеться просто вже відпочити. Але вчора раніше було завжди навпаки. Мені здається, з появою дитини це все змінилось. Ще, до речі, хотіла показати, отакі от ми купуємо солодощі Тьомі, типу цукерки. Це його особисті. Воно схоже на пастилу, але не таке гладке, мабуть, якщо я правильно зараз скажу, то воно не таке гладке. З різних тут овочів і фруктів, тому що щось дивлюся, тут буряк. Навіть із буряка. От так от. Ще купила тим мильні пузирі, і він дуже любить. Так як зараз не сезон, вже їх продають по знижці. Ми в дітку купували одну таку баночку, вона коштувала 10 крон, це десь приблизно 1,5 євро. Зараз три баночки я купила за 8 крон, це чуть-чуть більше, можливо, євро і 10 центів. Десь так, це три штуки. Вкусно це все, начебто нічого тут такого прибирати не треба, але так лінь. Щось я за сьогодні устала. Можливо, через те, що я гуляла з цьому в центрі, піднімалася нагору. Я так закашлялася, не передати не можу. Просто. Я ото відео записувала з одягом. Так я там, мабуть, через кожні 30 секунд кашляла. Тому буду вирізати. Розуміла, що я хочу щось смачненьке. Костя там заікнувся за піцу, вони там будуть сьогодні піцу їсти, точніше їли. Я розумію, що походу мені також хочеться або піца, або чогось такого, а на стоком нічого такого нема. Можливо, я зараз достану крилишки, у нас є, і закину в аерогріль. А можливо, ні. Мені настільки лінь, що навіть лінь доставати крилиці. І таке буває.
Оце весь набір піжам. Я ще поговорю з Костю, але скоріше за все ми їх також віддамо. Цей костюм, набір, коштує, якщо я не помиляюсь, 179 крон. Я тут стараюсь ставити взагалі, скільки чого коштує. І от мені не подобається, що вона от реально не тягнеться. І плюс вона досить таки тоненька. Мені б на зиму хотілося, що мене не любить вкриватися, я його вчу вкриватися, але він не любить це робити. І мені хотілося більш плотнішу таку, тепліше. Тому п'ятницю поїдемо, подивимося вже на місці. І, мабуть, ми віддамо. Я вже почитала, головне, щоб збірки залишились. Хоча, ну, гарно. От штани взагалі супер, дивіться. Штани круто тягнуться. Довгі, хороші, але, мабуть, будемо це все віддавати. Особливо цей білий костюм мені дуже сподобався, як на ньому сидить. Дитьом такий гарний, стленький, біленький. От плямисті речі я люблю, якщо це піжама. У мене плямисті речі завжди асоціюються з піжами, тому що піжами завжди такі із кучу візерунками, і всім таким. Люд. Мабуть, будемо ці речі здавати. Це 179 крон, плюс та ковтинка, вона по знижці 49 крон. Ну і щось візьмемо потім інше. А ті великі костюми вам залишу. Не костюми, а кофти. Вони гарні. І якраз на весну буде, я думаю, чудово. То таке. А ще я не побачила, що в мене камера трішки була зморозена, і відео, можливо, буде мутне, тому я вибачаюсь. Буду я йти вже прибирати, збирати силами щось, включу собі по телевізору, буду дивитися, слухати і прибирати. Хочу вам подякувати за перегляд нашого відео, не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь, хто не підписаний на канал. Дякую величезно вам за підтримку і побачимось в наступному відео. Пока-пока!